Добрий день. А зараз ми знаходимося в Старозаславському замку, місто Ізяслав Хмельницької області. Позаду мене бачите ви сам замок. Ми вам розповімо його історію, а ви побачите, в якому зараз він стані. Будь ласка, приглядайте. Дістатися до замку з Тернополя можна за 2 години 20 хвилин. З міста Рівне – за 1 годину 40 хвилин. З міста Хмельницький – за 1 годину 50 хвилин. Та з міста Житомир – за 2 години та 20 хвилин. Старозаславський замок – єдина часткова збережена будівля замкового комплексу 15 століття, яка розташована у старій частині міста Ізяслава на Волині. Спорудження в 15 столітті Старозаславського замку пов'язують з ім'ям князя Василя Федоровича Красного. В подальшому Старозаславський замок згадується у документах 1533-1535 років. Проте в середовищі науковців, які причесні до пам'яткоохоронних досліджень, простежується хибне датування споруди умовно замку 1539 роком, які називають його Заславською коморою, тобто митницею, що вперше згадується 15 серпня 1539 року. Більш міродайною є думка, підтвердження якій знаходиться в інвентарному опису замку в Старому Заславі від 15 липня 1622 року. На той час в будинку переховували зброю та військову амуніцію і, що досить несподівано, частку замкової колекції малярства. Після бурхливого напливу Хмельниччини Старозаславський замок, який без того знаходився в занепаді, був зовсім опустошений. Того вигляду, який ми можемо спостерігати на світлинах першої половини ХХ століття, споруда набула за князя Павла Карла Сангушка та його дружини Барбари Сангушкової. Було побудовано цегляні другий поверх і вежу перед західним входом. В часи Російської імперії споруду використовували як склад для потреб окупаційної армії. На другому поверсі зберігали зерно, на що вказує конструкція даху. Не змінив замок свого призначення і у часи радянської влади. Він залишався складом та поволі втрачав свою подобу. Спочатку знищено дах, а потім і зовсім залишено його без догляду. У 2006 році українська держава вперше виділила кошти на збереження та реставрацію замку. Кошти швидко освоїли. Виготовили частину документації, прибрали завали на другому поверсі, встановили грати і паркан навколо споруди. Нині частини грат вже немає, ворота навстіж, а фінансування було припинено. Останнім часом замок неодноразово піддавався нападам мисливців за будівельними матеріалами та чорних археологів. Основні ушкодження припали на північний фасад споруди. Більш детальний опис під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть коментарі. До нових зустрічей!